Дякую, вітання. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні гостем програми став речник Нацгвардії в Ужгороді Олексій Куделя. Доброго дня. Бажаю здоров'я. Дуже цікава тема у нас сьогодні з вами. Будемо говорити про поняття, таке як гвардія наступу. Що це таке? Будемо розповідати нашим глядачам трошки більше. Зокрема, маємо знати всі можливості, як ми можемо допомагати Україні. І це одна із чудових ініціатив. Гвардія наступу. Даю слово вам. Розкажіть нам одразу, що це таке. Гвардія наступу – це рекрутингова кампанія. Вона стартувала за ініціативи Міністерства внутрішніх справ України. І в рамках цієї кампанії мають бути укомплектовані 8 бригад. Вони вже сформовані, зараз триває процес їхньої доукомплектації. Тобто є основа цих бригад – це офіцери, це сержанти і досвідчені солдати, які вже мають бойовий досвід, які вже пройшли 14-й, 15-й роки, 16-й, тобто участь у антитерористичній операції, в операції Об'єднаних сил і зараз участь у відсічі російської агресії в Україні. Їхню основу складають саме ці досвідчені бойові офіцери, бойові сержанти і солдати. Таких бригад буде 8, одна бригада буде з цих 8, одна бригада буде сформована у Національній поліції, одна у Державної прикордонної служби України і 6 бригад в рамках Національної гвардії України вже сформовані і зараз йде процес їхньої комплектації. От так, бачу якраз, що до Національної гвардії входять такі підрозділи, як Азов, Буреві, Спартан, Рубіж, Червона Калина та Карадах. До Національної поліції Лють, а до Державної прикордонної Сталевий кордон. Оце все як назви для фільмів. Тому що наші військові, недаремно їх називають кіборгами, вони зараз приклад просто для всього світу. Те, що вони роблять на передових, це просто захоплююче і вражаюче. І наскільки ми з вами спілкувалися, що людський ресурс для України найважливіший. Саме тому і гвардія наступу – це такий підрозділ, де будуть готувати, саме готувати справжніх бійців, які будуть вже на передову відправлятися. Тобто буде процес і навчання так само. Обов'язково. По-перше, ми започатковуємо людиноцентричний підхід. Тобто, для нас люди, для України, для української держави, люди – це не розхідний матеріал, це не гарматне м'ясо. Це там, на Сході, в Росії можливий такий підхід. І ми бачимо, що вони саме так і роблять. Ми такого робити не можемо і не будемо. Бо це не по-людськи, це неправильно, так не можна. Людина – це найвища цінність, чи то цивільний, чи то військовий. Тому ми пропонуємо нашим новобранцям, вони можуть, і це особливість цієї кампанії, вони можуть самі обрати собі підрозділ, в якому хочуть служити. Якщо, наприклад, людина хоче звільняти Автономну Республіку Крим, вона може доєднатися до лав бригади, яка називається «Карадах», це назва однієї з гір в Криму, і вона точно буде знати, що зустрінеться там з такими ж саме людьми, яким болить саме за Крим. Однодумці. Однодумці, так, однодумці. А це дуже важливо, це мотиваційний такий момент, який відіграє дуже важливу роль. Ви спитали про навчання. Обов'язково. Не може людина без навчання воювати, бо ми ж розуміємо, що далеко не всі мають досвід служби в армії. Дехто взагалі ніколи зброю в руках не тримав. Як ми іноді жартуємо, не знаю, з якого боку автомат стріляє. Так? Ну, це, звісно, жарти, але людину треба вчити зі зброєю поводжуватись. Людину треба вчити працювати в підрозділі, бо підрозділ – це єдиний організм, не може, там, наприклад, умовно кажучи, кожен стріляти куди хоче. Так не буває, бо тоді це хаос і так не працює. Тому обов'язково людина буде проходити навчання, і це не швидке навчання, це не просто там курс молодого бійця, ні, це навчання, це фактично як військова наука, військова робота, це і бойова підготовка, і вогнева підготовка, і
тактика і тактична медицина – це дуже важливо, бо ми бачимо, що саме знання з тактичної польової медицини до медичної допомоги, вони дійсно рятують дуже багато життів. Дуже багато життів. І тільки тоді, коли люди будуть навчені, тільки тоді вони, відправляться... Готові, ні, вони ще не будуть готові, вони відправляться на бойове злагодження. Бо коли людина навчилася працювати з якоюсь зброєю, їй треба ще навчитися працювати в колективі. Якщо людина навчилася працювати в якомусь невеликому підрозділі, у відділенні, да, то офіцер має ще скоординувати ці відділення для більш широкого підрозділу. І так далі, більше, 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 більше. Це не справа не одного дня. Ну, це дуже цікаво. Це дуже цікава і дуже титанічна робота, тому що не даремно. Ми ж кажемо, гвардія наступу. Наступ має бути чітко спланований, щоб все пройшло успішно і так, як потрібно Україні. Давайте поговоримо, як можна вступити до гвардії наступу. Для того, щоб вступити до гвардії наступу, треба мати, по-перше, дуже велике бажання. Нам потрібні добровольці, люди вмотивовані, люди, які знають, що, чого вони хочуть, люди, які готові звільняти свою землю, свою країну, звільняти території, звільняти наших людей, можливо, навіть своїх родичів, які залишились на території тимчасово окупованій. Це теж може бути. Тому, по-перше, треба бажання. По-друге, людина може прийти до будь-якого центру надання адміністративних послуг в Мукачевому. Також діє наш пункт в ЦНАПі. Там є література, там можна отримати будь-яку інформацію, яка цікавить людину. Заповнити анкету. Це можна зробити, до речі, і онлайн. Насправді, є відповідні сайти, де вся інформація є. І також заповнити анкету, і тільки після цього анкета буде розглянута, людину запросять, і будуть ще певні кроки. Тобто це будуть співбесіди, це буде медичний огляд обов'язково. Обов'язково буде вивчатись біографія людини. Бо, наприклад, в структурі МВС, а це структура МВС, Міністерства внутрішніх справ України, не можуть бути люди, які мають, наприклад, кримінальне минуле. Такого не буває. От дивіться, якраз думаю собі, що чому ж зробили тільки, от вже, власне, коли майже рік війни, тільки зараз виникла ідея ось створити гвардію наступу? Війна важка. Бойові дії складні, і Україна вистояла в 2022 році. Зараз настав час для наступальних дій, бо інакше ми ворога не виженемо. Він може зробити дійсно, так би мовити, як вони кажуть, жест доброї волі, але ми маємо спонукати їх це зробити за допомогою нашої сили. І тому нам необхідно більше потужних підрозділів для допомоги тим підрозділам, які зараз протидіють російській агресії. Саме тому і ми почали формування цих підрозділів. Жінки можуть вступати? Так, жінки можуть вступати до цих підрозділів. Чому ні? Жінка може виконувати дуже багато важливої роботи, в тому числі іноді і бойової роботи. От якщо говорити про гвардію наступу, от вже починається там навчання, так? Скільки орієнтовно це все буде тривати, коли вже можна буде йти в наступ? В наступ можна буде йти тоді, коли, по-перше, люди будуть готові, по-друге, коли для того будуть відповідні накази відповідного керівництва. Людей треба підготувати. В нас є все для того, щоб їх підготувати. Нам допомагає весь світ, в нас з'являється нова зброя, в нас з'являється нова техніка. У нас є інструктори, які знають, як готувати людей, які можуть це робити і роблять це, причому роблять це за найкращими стандартами країн НАТО.
І це дуже круто. Давайте поговоримо про те, що ж чекає на тих, хто вступить до лав гвардії наступу. Тому що, я думаю, багато людей, звичайно, цікавляться і якоюсь фінансовою складовою, так і якимось, можливо, пільгами чи чимось таким. Що держава за це гарантує? Ми розуміємо, да, що якщо людина йде на військову службу, то в неї залишається, може залишатися родина, яка ну, потребує утримання. Да, саме так. Тому, ну, звісно, що держава гарантує заробітну плату, гідну заробітну плату. До того ж, на період навчання це будуть додаткові виплати, додаткова премія. І, власне, коли почнеться бойова робота, це, ну, станом на сьогодні це 100 тисяч гривень щомісяця. Я не знаю, можливо, щось там до того часу, коли ці підрозділи будуть готові, може щось зміниться, може ні. Тобто все грошове забезпечення, яке зараз отримують військовослужбовці, абсолютно буде розповсюджуватися і для військовослужбовців у цих бригадах. До того ж, звісно, це є соціальні пільги. Наприклад, учасник бойових дій, да, людина отримує, коли людина отримає цей статус, ну, вона отримує додаткові пільги, чому достатньо великі. Давайте ще поговоримо про те, хто може вступити. От, наприклад, Мукачево, так, внутрішньо переміщені особи. Вони можуть це зробити тут. Чи їм потрібно якось? Ну, чи є різниця, де вступати? Скажімо так. Ні, різниці немає ніякої. Людина отримує, коли людина вступає на службу, це можна зробити будь-де, якщо людина живе тут. Ну, вона може прийти в Мукачевський ЦНАП, подати заявку, і якщо вона підійде за критеріями, то вона буде проходити підготовку тут, а потім вже буде направлена на бойове злагодження місця дислокації вже підрозділу. І єдине, що ми з вами ще не наголосили, про вікові обмеження. Вони також є. Да, вони є. Це люди від 18 до 40 років. Дуже цікаво, до речі, чому ви, так? Ви спитали про внутрішньопереміщених осіб. Ну, а чому ні? Власне, в чому проблема внутрішньопереміщені особи? В першу чергу, це громадяни України. І захищати державу – це конституційний обов'язок будь-якого громадянина України, незалежно від того, переміщена ця особа, не переміщена ця особа. Навпаки, можливо, у внутрішньопереміщених осіб, у переселенців може бути більше мотивації, бо таким чином вони скоріше повернуться додому. Так. Про вікові обмеження ми з вами заговорили. І от мені цікаво, чому саме такі? От, наприклад, зазвичай так, ну, призовники, є призовний вік, а тут трошки менше ось охоплення. Ну, ви маєте на увазі те, що під час мобілізації можуть бути мобілізовані люди до 60 років, а у нас до 40. А тут до 40. Ну, дивіться, це підрозділи, які будуть задіяні в тому числі і в штурмових діях. Це дуже нелегка робота. Тому, ну, знову ж таки, якщо людина там, наприклад, має більше років, але в неї є величезний досвід, і вона там, наприклад, цей чоловік там танкіст, який там дуже влучно стріляє, я думаю, що і для неї знайдеться теж робота. Ну, аби тобто, було бажання. Так, розумієте? Тут індивідуально підходять до розгляду кожної кандидатури. Я думаю, що якщо в людини є бажання звільнити свою країну, вона це зробить. Так, повністю з вами погоджуюся. Дякую за те, що завітали сьогодні до нашого телеканалу, до нашої студії. Можливо, наостанок закарпатцям щось побажаєте. Дякую вам, що запросили. А закарпатцям хотів би побажати скоріше перемоги і мирного неба. Ну, знаєте, це вже всі мріють просто. Вже не знаю, коли день народження, коли Новий рік, будь-яке свято, всі українці абсолютно. Та, я думаю, весь цивілізований світ загадує тільки одне – миру нам вже нарешті. І власне, саме тому, що дуже багато людей, як ви кажете, і на Новий рік загадували бажання скорішої перемоги і скорішого миру, власне, ця кампанія рекрутингова
і покликана для того, щоб ця мрія здійснилася. І в цьому році Україна стала вільною. Дякуємо нашим захисникам за те, що наближають перемогу щодня. А глядачам дякуємо за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, і все буде Україна.